Карантин. Він триватиме в Україні щонайменше до кінця літа. Уряд подовжив дію адаптивного карантину до 31 серпня. Сам же режим обмежень при цьому змінили. І з 1 серпня визначальною буде вже не кількість хворих, а динаміка поширення коронавірусної інфекції. І тут без діджиталізації не обійшлося. За допомогою автоматичного алгоритму буде визначатися рівень небезпеки в кожному регіоні, а ті рівні стануть різнокольорними – від зеленого і аж до червоного. При цьому, зауважив очільник Мінохорони здоров'я Степанов, навіть зелений рівень не означатиме автоматично скасування маскового режиму та інших правил епідеміологічної безпеки. За вівторок загалом в Україні виявили 829 нових випадків інфікування коронавірусом. В Україні вже майже 61 тисяча людей, що занедужили від початку пандемії. Коли немає перевищень, область та всі її райони перебувають в зеленій зоні, в якій діють такі обмеження. В громадських будівлях маска або респіратор, проведення масових заходів не більше одної особи на 5 квадратних метрів, перевезення пасажирів тільки в рамках сидячих місць. Якщо починають змінюватися індикатори, 5 днів поспіль, ми починаємо переходити в жовтий, це такий в нас так звана буферна зона, там несуттєві зміни, або помаранчевий і червоний.